Вітаю! З минулих модулів ви вже знаєте, хто такий викривач і як він або вона може отримати винагороду. У цьому відео ми поговоримо про основні законодавчі права та гарантії викривачів в Україні. Чи знаєте ви, що кількість повідомлень про корупційні правопорушення безпосередньо залежить від того, наскільки розвинутий інститут захисту викривачів? За українським законодавством викривачі мають чимало прав і гарантій. Їх перелік ви бачите на екрані. Найважливіші з них – захист життя, здоров'я, майна та захист трудових прав. Як їх реалізують в Україні, розберімося разом. Насамперед, українське законодавство дає змогу повідомляти про корупційні правопорушення анонімно. Анонімне повідомлення розглядатимуть, якщо інформація в ньому стосується конкретної особи. А також, якщо воно містить фактичні дані, які можна підтвердити або спростувати. Ще наше законодавство передбачає право викривачів на конфіденційність. І зараз я про нього розкажу. Конфіденційність персональних даних має гарантувати установа, до якої викривачі звертаються з повідомленням про корупцію. Такими установами можуть бути НАЗК, НАБУ чи органи Національної поліції України. Вони не мають права розголошувати інформацію, за якою можна ідентифікувати викривача або його близьких третім особам, котрі не залучені до розгляду, перевірки чи розслідування. А ще ці дані ні в якому разі не мають дізнатися особи, яких стосується повідомлення викривача. До конфіденційної інформації зараховують прізвище, ім'я, по батькові, дату і місце народження, місце роботи та посаду, і інші дані. Повний перелік таких відомостей ви знайдете в додаткових матеріалах до модуля. Що має зробити установа, щоб гарантувати конфіденційність викривачів? Запитаєте ви. По-перше, забезпечити захист внутрішніх та регулярних каналів повідомлення. По-друге, організувати електронний документообіг. Тоді сторонні не зможуть отримати доступ до матеріальних носіїв інформації, що містять конфіденційні дані викривачів та їхніх близьких. Наприклад, у паперових документах, на флешках або компакт-дисках. По-третє, вимагати від посадових осіб, які розглядають, перевіряють чи розслідують повідомлення про корупцію, дотримуватися конфіденційності викривачів, а заодно й розповідати держслужбовцям про відповідальність, що настає, якщо порушити цю вимогу. Законодавство передбачає дисциплінарну та адміністративну відповідальність за незаконне розголошення інформації про викривача чи його або її близьких. Добре, з анонімністю та конфіденційністю розібралися. Це гарантія безпеки. А як довести, що саме ви, а не хтось інший, повідомили про корупційне правопорушення? Шукайте в додатках до цього відео. Проте порушують не лише право викривачів на конфіденційність. Одна з найважливіших гарантій – захист трудових прав викривачів. Оскільки викривачі найчастіше виявляють корупцію в себе на роботі, на них можуть тиснути колеги або керівництво. Розгляньмо ж найпоширеніші приклади порушень трудових прав. По-перше, керівництво викривача через кадрову службу може скласти акти про відсутність працівника чи працівниці на робочому місці. Після цього проти викривачів відкривають дисциплінарне провадження за прогули, щоб притягнути їх до відповідальності. У підсумку їм оголошують догану або звільняють. По-друге, викривачів можуть звільнити з посади нібито через реорганізацію або ліквідацію підприємства. Перевести працівника чи працівницю до іншого відділу, зменшити зарплатню або позбавити премії. Або ж дискримінувати викривача. Наприклад, запропонувати йому чи їй значно нижчу посаду. Є випадки, коли роботодавці безпідставно відмовляли дати відпустку викривачам або не дозволяли їм поїхати в робоче відрядження. Водночас інші працівники та працівниці не мали таких перешкод. І на сам кінець, роботодавці роблять усе можливе, щоб викривач не пройшов щорічної атестації. Наприклад, визначають завдання, які працівник або працівниця не в змозі виконати. А якщо викривач не пройшов щорічне оцінювання, зокрема на державній службі, його можуть звільнити. Усі ці дії незаконні. Пам'ятайте, за повідомлення про можливу корупцію вас не можуть звільнити,
понизити на посаді чи зменшити заробітну плату. А за вимушені прогули та порушення ваших трудових прав як викривача, ви маєте право вимагати від роботодавців грошову компенсацію. Але що робити, якщо роботодавець порушив права викривача? Щоб захистити свої права, викривачі можуть звернутися до таких інституцій. Перше. Уповноважений підрозділ з питань запобігання та виявлення корупції. Антикорупційні уповноважені забезпечують захист трудових прав працівників, які повідомили про корупцію, та надають викривачам консультації. Друге. Національне агентство з питань запобігання корупції. НАЗК проводить перевірки порушень трудових прав викривачів, виносить припис про поновлення таких прав та притягує до відповідальності винних осіб. Третє. Правоохоронні органи. Оскільки незаконне звільнення – це злочин, викривач має право звернутися до НБУ, ДБР чи НАБУ і заявити про нього. Четверте. Суд. Відповідно до Конституції України, усі громадяни мають право оскаржити в суді рішення, дії чи бездіяльність органів та посадових осіб. До судового розгляду нерідко залучають і НАЗК, як третю особу на боці викривача. П'яте. Центри безоплатної правової допомоги. Щоб отримати правову допомогу, викривач має подати звернення до найближчого центру. Такі центри правової допомоги є в кожному регіоні. Наприклад, якщо ви мешкаєте у Жмеринці, достатньо наблизити карту і знайти найближчу адресу такої установи. До звернення додайте документи, які підтверджують, що саме ви повідомили про можливі факти корупційних правопорушень. Безоплатну вторинну правову допомогу надають, щоб захистити від обвинувачення, представити інтереси в судах, державних органах, органах місцевого самоврядування чи перед іншими особами та скласти документи процесуального характеру. І нарешті, аби гарантувати безпеку викривачів, держава застосовує правові, організаційно-технічні та інші заходи. Детальний перелік цих заходів ви знайдете в додаткових матеріалах. Отож, ми з'ясували основні права та гарантії викривачів, які забезпечує українське законодавство, і дізналися, що робити, якщо їх порушили. А тепер пройдіть невеличку інтерактивну гру, щоб закріпити свої знання. До зустрічі!